Давно ми не чули палких меседжів в сторону Олександра Усика від Тайсона Ф'юрі. Зазвичай циганський король добре підігріває інтерес до своїх боїв їдкими висловами щодо суперника. Однак цього разу схоже, що чемпіон WBC максимально сконцентрований на таборі і спаринг-партнерів йому підібрали солідних. Один із головних проспектів хевівейту з Британії, екс-противник Даніеля Дюбуа та найголовніше – найкращий боєць крузервейту, який ідеально підходить під українця. Але попри все, в кемпі Тайсона Ф'юрі сталася справжня халепа. Розказуємо про неї та всіх спаринг-партнерів Ф'юрі. Керує тренувальним процесом у команді Sugar Hill Stewart, який працює з боксером з 2019 року. Саме тоді циган попрощався з молодим Беном Девісоном, який віднедавна тренує Ентоні Джошуа. Sugar Hill має чудове боксерське коріння, адже його дядько – це легендарна постать – Еммануель Стюарт. Ви точно пам'ятаєте його по роботі з Володимиром Кличком. Але крім Кличка, Еммі ще мав десяток чемпіонів. Та заснував справжній цех із виробництва топових боксерів під назвою Кронк Джим. Подейкують, що тренер Тайсона – це чи не останній представник старої школи Кронк. Словом, з ним Ф'юрі конкретно пощастило. Відомо, що починав свій табір циганський король у невеликому англійському місті Моркам, як і зазвичай. Там на чемпіона світу WBC чекала загальна підготовка, де й засвітився перший спаринг-партнер британця. Знайомтеся, ірландець Томас Карті. Маловідомий боєць, на рахунку якого 7 професійних виступів, усі перемоги, 6 з яких нокаутом. Цікаво, що його справами займається чинний боксер Діліан Вайт, якого Ф'юрі раніше відправив спати, а сам Вайт зараз поки поза боксом, бо спійманий на допінгу. Стилістично я розумію, чому цього хлопця покликали в табір до Ф'юрі. Він намагається гратися джебом як кішечка, а-ля Усик, також шульга і також сповідує доволі активний бокс. Доволі непогано рухається при обороні. Зверніть увагу на його ноги, коли є відкритий простір. Когось нагадує, правда ж? Технічний арсенал цього ірландця недостатньо багатий. Здається, ніби він багато хоче показати, розхитати противника, зайти під цікавим кутом. Але частіше за все всі ці спроби закінчуються надмірним зближенням і клінчем. Хлоп має 28 років і пободатися може легко. Правда, незрозуміло, навіщо? Минулого року Томас боксував проти українця Павла Кроленка. Наш боксер виходив із рекордом 3 перемоги, 9 поразок та одна нічия, що автоматично давало йому статус андердога. Ірландець за рахунок активного джебу встановив контроль над суперником, а в 5-му раунді фіналізував свої зусилля технічним нокаутом. Загалом це маловідомий, але цікавий спаринг-партнер. Саме таких і залучають у табори. Але наскільки я розумію, зараз Тайсон уже з ним не працює. Карті був у кемпі в Британії, але надалі Тайсон із командою перемістився до Саудівської Аравії, де й продовжив підготовку без нього. А проспект натомість почав викладати фото зі Сполучених Штатів, тож скоріше за все, їхні шляхи розійшлися. Головне протистояння, нагадаю, відбудеться 17 лютого в Ріаді. Циган уже на місці і тренується біля місця проведення бою. Зарядити на дуель Усик Ф'юрі та багато інших ви можете на сайті наших партнерів компанії Favbet. Широкі лінії та високі коефіцієнти надає український букмекер. Тому заряджайте з бонусом за посиланням у закріпленому коментарі, але тільки для розваги, а не заробітку. Другим у кемпі Ф'юрі засвітили ось цього малюка – Моузеса Ітауму. І на свої 19 літ він робить геть не по-дитячому. Ще у 18 він виходив проти дорослих дядьків. Так, не показових, але ментально сформованих чоловіків. І цього клієнта він, до прикладу, поклав за 35 секунд. Британець має рекорд 7 перемог, 5 нокаутів. Жодної поразки. Його бій заплановано на андеркард Усик Ф'юрі, але поки що без імені противника. По стилю це новий Майк Тайсон. Також має убивчу силу, але треба підібратися до візаві. Тож сповідує щось схоже на стиль пікабу. І теж відносно невисокий. Він по праву входить до числа головних проспектів світу, адже демонструвати таку впевненість у власних силах і не піддаватися емоціям та тиску у 18-19 років – це вже круто. Моузес виступав в андеркарді Ф'юрі Нгану і закінчив поєдинок у першому ж раунді. Однак стилістично я не дуже розумію сенсу його присутності в таборі. Він хоч і активний, але важкий. Б'є зблизька і діє жорстким напором.
Це аж ніяк не підходить під Усика. Можливо, ставка на те, що він молодий і зможе підлаштуватися, але з вагою в 110 кілограмів ця дитина за жодних умов не буде такою повітряною на ногах, як українець. Я припускаю, що і Таума опинився в таборі Ф'юрі не для Тайсона, а для самого себе, що називається для досвіду. Адже справи молодика веде Френк Уоррен, який також промотує циганського короля. Таким чином, дядько Френк хоче дати своїй майбутній зірці повчитися у кращих. Цікаво, що найкращий бій Таумі дав саме українець Костянтин Довбищенко, доволі легко пройшовши повну дистанцію 6 раундів. Ініціатива, безумовно, була за британцем, але він так і не зрозумів, як по-справжньому розколоти нашого міцного горішка. Друзі, в останньому ролику ми оголошували збір на теплий одяг для захисників на південному напрямку. Дякуючи вашим пожертвам, ми його закрили. Усіх переможців боксерського розіграшу визначимо завдяки системі МОНО 24 січня, та їхні імена я назву в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Не пропустіть. А на цьому фото команда Цигана засвітила ще одного спарних партнера. Це Кевін Ларена. Коли Усик лише мав боксувати проти Даніеля Дюбуа, ми детально розбирали Динаміта та його попередніх суперників. І тоді я казав, що єдиний боєць, який більш-менш схожий на Усика, це якраз південноафриканець Ларена. Дені у тому бою зазнав серйозної травми коліна, але на характері та за рахунок потужних плюх швидко виправив ситуацію, завершивши бій уже в третьому раунді. Кевін дещо нижчий за Сашка, але також шульга. Також намагається фінтити, пресингувати, провалювати противника і входити на контратаці. Також любить використовувати дабл-джеб і загалом непогано рухається. Не так, як Усик, звісно, але теж доволі непогано. Під українця якраз такий стиль цілком підходить. Після поразки Дюбуа південноафриканець перейшов у бріджервейт. Припускаю, що боксер відчув, що в супертяжах йому ловити нема чого, а до крузерів ганяти занадто багато. Тому для нього це нормальний варіант. Щоправда, і в бріджервейті поки що без перформансів. Дві посередні перемоги рішенням про Ріада Мерхі та Сенада Гаші. З цікавого, Кевін у кар'єрі зазнав двох поразок. Перша з них відбулася вдома проти Джонні Мюллера і ще по крузерах. І сталася вона відразу після того, як Мюллер провів ось цей бій у Київському палаці спорту. Тримається 12 секунд до кінця. Жорсткий блок. Ударів. Прячеться за блоком Мюллер. І Інга Барабас ніби держить. Резюмую, Ларена – це робочий варіант під Усика. Досвідчений боєць вище середнього рівня із суттєвим професійним досвідом та людина, яка легко може відтворювати стиль Усика. Тому за цього хлопця команді Фури однозначно респект. До речі, спарингери українця вже також відомі. Якщо хочете побачити такий же розбір про них, вподобайте ролик. Це буде маркер того, що вам такий формат зайшов. Ще один спаринг-партнер Ф'юрі – це шульга з Канади Алексіс Бар'єре. Зріст 193 см і вага на бої 100 кілограмів. За природніми показниками, дуже близько до українця. По манері бою канадець чимось наче й нагадує Усика, але не сказав би, що це схожі бійці. Сашко більш дисциплінований у захисті та виходить за так краще. Бар'єре більш зухвалий та немовби вірить, що його нічим не пробити. Він може на пару раундів дати натиску, попресингувати Фуру, але це і близько не та інтенсивність, яку вимагатиме бій за Абсолюта. Тому скажу, що як для одного з десятка спаринг-партнерів цей варіант може бути, але точно не як основна кандидатура на спаринги. Чого не скажеш про топового крузера Джея Опетаю. Він мав би зараз бути в статусі чемпіона IBF, якби не дивна річ рішення цієї організації. Менше з тим, австралієць провів бій в андеркарді Джошуа Валін. Трохи відпочив, після чого відправився в табір до Ф'юрі. Але варто нагадати, як саме він провів бій у грудні. Отже, перший раунд. Ті, хто дивляться наш другий канал Тайк Майсон новини боксу, знають, наскільки критично я ставлюся до крузервейту, адже відколи Усик залишив цей дивізіон, дивитися там більше нема на кого. Але Опетая – це виняток, це справжній діамант посеред каміння. Легкий на ногах, веде абсолютно невимушений бокс і вміє атакувати приховано, не видно для суперника. При цьому, як ви бачили, з ударом там повний порядок. Це найкраща кандидатура на планеті, аби готуватися під Усика. Посудіть самі, це не битий шульга, який володів поясом чемпіона світу. Може боксувати на будь-який смак. І витягувати на себе, і контратакувати, і пресингувати, і зарубитися. Класний універсал, бокс якого захоплює. Команді Тайсона вдалося вполювати Опетаю і запросити до себе в табір. Це топове рішення, але є нюанс. Бій Джея запланований на андеркард цієї ж події 17 лютого. Крузер знову відбоксує проти Меріса Брієдіса, реванш уже за вакантний пояс IBF. Пробувши в кемпі циганського короля, зовсім недовго Опетая розвернувся і поїхав. До побачення, телебачення.
бачення. За інформацією австралійського журналіста Бена Деймона, Джей провів усього 5 раундів спарингів, після чого благополучно залишив Саудівську Аравію і кемп Тайсона. Адже опитає, хоче готуватися до свого бою з Брієдісом, а в таборі чемпіона світу WBC не знайшлося правшів, уявіть собі. Відповідно, нема на кому готувати себе на латвійця. Дивовижна історія, коли в ростері є лише шульги. Таким чином, команда Цигана втратила ідеального спаринг-партнера. Не скажу, що це якийсь вирішальний фактор, але замінити цього хлопця просто нема ким. Хоча й варто розуміти, що названі бійці – це ще не всі, хто опонують британцю, а лише ті, про кого відомо з публічного простору. Тому ближче до закінчення підготовки ми можемо дізнатися ще кілька цікавих імен. Не забудьте подивитися наш останній ролик про те, як українець бився з шаленим противником Мейвезера. Це Тайк Майсон, панове, і Макс Діденко. На зв'язку!